І коли він попав, тут все полетіло на мене. І, ну, я був на такому адреналіні, що я спочатку і не розумів, що зі мною, ну, произошло. Ну так, його недавно знесли. Може, ну, цей угол він був розбитий повністю. І я думаю, що якщо більше людей побачить це все, значить воно швидше закінчиться. Колон Російської Федерації розстріляли навкруг все. Ось що залишилося від музичної школи. Це жесть. Я там навчався грати на скрипці. Почались бомбардування. Господи, Боже. Пол дома нема. Они бомбят все. Посмотрите, что творится. Посмотрите, что творится. Самое тяжелое вот в этом было, когда он задал мне вопрос: дедушка, а ты знаешь, что мой домик разбила ракета, а ты мне еще сделаешь домик? Даже ребенок в 4 года осознал, что его дома нету. То, что было в Бородянке, оно всегда останется в памяти. И с этим очень сложно жить. Мы все морально контужены.